9 година, 34 хвилина. Як і анонсували, у нас зараз пост-шоу стартує. Віталій Крутюков у студії, привіт тобі. Доброго ранку усім слухачам. І глядачам тепер у Фейсбуці. Дякуємо за те, що спостерігаєте, дякуємо за те, що пишете, за те, що коментуєте. До речі, стосовно підтримки телеканалу НТА, вона у Фейсбуці не АБК. Я маю на увазі оцей такий невеличкий інфобатл, знаєш, між телеканалом НТА і Львівською міською радою, який особливо на позаминулому тижні і на минулому от був такий найбільш серйозним. Цього тижня інший інфобатл витісняє таке наше протистояння з Львівською міською радою, це протистояння з проросійським, його дозволив український суд так називати, блогером Анатолієм Шарієм, який подає заяви, його, точніше, партійці подають з різних регіонів, в тому числі Закарпаття, Сумщини, Луганщини, неокупованої Луганщини, подають різноманітні заяви на вислови в програмі «Говорить Великий Львів» та інших проєктах телеканалу НТА, на те, що вони розпалюють ворожнечу і так далі, тому подібне. Ми стоїмо на тому, що це наша проукраїнська позиція, і ми маємо право в нашому ефірі говорити речі про українське. Якщо Шарію це не подобається, а очевидно, йому це не подобається, то ми готові відповідати і, по суті, доказувати те, що наші вислови наших спікерів, до речі, наші спікери також про це готові в суді говорити, є абсолютно адекватними. Зараз, в тому числі, і проти Ірини Фаріон, уже в суді навіть відкрита справа з приводу її висловів в нашій програмі. Якщо не помиляюся, 30 липня буде судове засідання. І от бачите, що відбувається в Україні. Такий наступ. Вони ж не просто вже, от в чому проблема? Ми будемо говорити далі про мову, але в чому проблема? Проблема ж не в українській мові. Проблема в тому, що люди, які є носіями російської мови, починають наступати, і вони не лише там на умовному сході, чи півдні країни, чи півночі країни відстоюють свої права. Вони приходять сюди у Львів, і вони починають диктувати людям, які все життя спілкуються українською мовою, в яких немає жодних проблем з україномовним питанням, вони починають диктувати, що, друзі, ви не маєте жодного права в Україні говорити те, що українська мова має бути панівною. І це насправді сумно. Хоча, знаєш, у тих же коментарях, а в Фейсбук-сторінках «Говорить Великий Львів», вона така досить потужна, люди коментують те, що занадто, можливо, багато уваги Шарію. От і навіть з вашого боку, як вже з каналу, який дивляться не тільки у Львові, а дивляться у всій Україні, кажу, може і не варто йому такої уваги приділяти і просто залишити осторонь. Суд нехай собі йде. От як ти думаєш, от яка твоя позиція? Насправді ми кожен раз дуже довго сперечаємося, я іноді в ефірі називаю його проросійським блогером, не називаючи прізвища, але ми маємо розуміти, що все ж на сході нашої держави він також має аудиторію і він працює на неї. Так, ми знаємо іншу інформацію, що дуже багато от в Шарія переглядів завжди багато, так? Але дуже багато людей його в Росії дивляться. Тобто, там ми дивимося ті сотні тисяч, це не означає, що українці сприймають цю інформацію. Це десь там хтось в Росії дивиться, і вже хай дивиться, нас це не особливо цікавить. Але ми хочемо донести тим людям, які на сході держави дивляться за цим блогером і навіть готові за нього голосувати, що щось не те. Насправді не все так просто, як він пояснює. З іншого боку, нам важлива наша позиція, а наша позиція є проукраїнською, і це важливо. І хай би там як не намагався цей блогер проросійський над нею насміхатися, ми точно будемо твердими в своїх переконаннях. Вчора був дуже важливий день. По-перше, це був день святковий, водночас день, коли люди вийшли на підтримку, на захист української державної мови. Власне, на чому вчора був найбільший наголос, тому що були багато спікерів, було багато включень було із інших міст України, із Києва. На чому ставився акцент? Вчора насправді був доволі парадоксальний день, як на мій погляд, адже ми відзначали 30-річчя проголошення акту суверенітету України у 90-му році. Тоді ще Радянська Верховна Рада, в якій було більшість комуністів, але це не дивно, проголосували за суверенітет нашої держави. І через 30 років, замість того, аби згадувати, от просто святкувати, в нас збираються люди на захист української мови. Ви ж розумієте, що тоді, 30 років тому, суверенітет України якраз і був от тим, як сказав академік Ігор Юхновський, тодішній парламентар Верховної Ради, він голосував за цей закон, тодішній акт проголошення суверенітету України, це були таким, знаєте, вставним ключом до дверей, які відкрили
шлях до незалежності нашої держави. І мабуть, та, і, мабуть, тоді багато хто не міг уявити, що після того, як ми проголосимо незалежність, пройде 30 років, а ми будемо змагатися про мову. Ми поспілкувалися вчора з Тарасом Стецьким. Він був на урочистому засіданні вчора у Верховній Раді. І він же був у 90-му році, власне, йому було, здається, 25 чи 24 роки, геть молодим депутатом Верховної Ради Радянської України, який голосував за суверенітет України, але він відзначив промову свого колеги, академіка Юхновського, який був один з небагатьох, якого запросили до слова, і він справді, попри свій поважний вік, а Юхновському вже 94, дуже проникливо звернувся до президента України з приводу мови і з приводу війни. І ось як Стецьків це коментує. Ігор Афанійович Юхновський сказав дослівно так: пане президенте, не бійтесь воювати. І я дивився в той момент на Зеленського. Ну, мені здалося, або я принаймні хочу в це вірити, що президент Зеленський почув цей заклик Ігоря Юхновського. Тому що подібне говорив перед тим і Кравчук. І взагалі загальна тональність тих людей, які сьогодні від нашого імені, від імені депутатів першого скликання виступали, була дуже сильно емоційно спрямована. І я думаю, що це відобразиться на завтрашньому голосуванню, сподіваюсь, негативному, за законопроект Бужанського. І я думаю, це має справити враження на президента Зеленського. Ми програму почали з дуже важливого опитування. Ми насправді не очікували таких результатів. Ми задали запитання нашим глядачам, от у 30-річчя суверенітету нашої держави, як вони вважають, суверенітет щораз міцніший зараз у нас в Україні, чи все ж він знаходиться під загрозою? І ця загроза щораз уже збільшується. І ми шоковані були. Нас проголосувало там понад 1500 наших підписників, і лише 6% відповіли, що суверенітет щораз міцніший. І відповідно 94% кажуть, що суверенітетом у нас, ну так, знаєте, я хочу дуже м'яко висловлювати, це дуже тонка крига про таке говорити, але в нас є з цим нюанси, є з цим проблеми. Руслан Кошулинський, власне, десь прокоментував і, на наш погляд, доволі влучно, чому так відбувається, чому люди на 30-й рік суверенітету думають не про те, як розвивати державу, а вони бояться, що оцей суверенітет слабший. 30 років поводирі, я інакше слово, вибачайте, не назву, ведуть так, що сьогодні ми з вами обговорюємо оті цифри, які ви зараз назвали. Назвали про те, що сьогодні нам розповідають, що без олігархів ця країна взагалі не може вижити. Що саме олігархи зможуть створити, ну, неймовірно чудо в цій країні. Дуже б не хотілося, щоб ці провідники, поводирі, ще враховуючи біблійну мудрість, ще 10 років нас водили, до 40 років водили. І дуже не хочеться передавати боротьбу за Україну наступному поколінню. От завдання, яке би ми собі мали ставити, щоб ми вже були останнім поколінням, яке бореться за Україну. А щоб вже наші діти вже би мали от насолоджувати всіми плодами великої, заможної, хорошої країни. Знаєш, от якраз от словами Руслана Кошулинської, таке, знаєш, є так, батьки, от десь наші батьки з тобою теж так говорили, щоб наші діти, і ми вже виросли, і таке враження, що це покоління теж бореться. І ми з надією, що наші вже з тобою діти, так, Віталій? Тобто через років 10-15 то вже не будуть боротися за незалежність, за суверенітет, що все буде гаразд. Насправді це дуже прикро, що в нас минає 30 років, а ми далі думаємо, як оцю крапку поставити. Наші гості в студії так десь напівжартома, але це такий, знаєте, був сумний жарт, перемовлялася у студії, що Моїсей водив свій народ 40 років, та у нас не так багато, і це здавалось дуже багато, поки вони знайшли своє щасливе життя, поки покоління переродилося, яке врешті вибудувало абсолютно нормальну іншу державу. У нас вже 30 років, ми ходимо 30 років. Ще 10, тобто лишилася одна четвертина, не так багато, ми мусимо зібратися, тому що колись одурили, ну от нам 20 років, коли було в державі, ну чекайте, ну Моїсей вже 40 років водив. Маємо зараз 30 років,
і 10 років на те, щоб аби справді цю крапку поставити про Григорівку Шелицький. Наталка Струк доєднується до нашої розмови, трошки менше, ніж 40 років перебуваючи у львівських заторах. Привіт. Привіт, доброго ранку усім. Я от, йдучи до вас на ефір, думала, все-таки я вам трохи заздрю, що у вас ранковий ефір, ви маєте можливість говорити про приємне. Тому що я, стоячи в ефірі вечірньому «Говорить Великий Львів», до кінця програми вже просто перебуваю в якомусь такому, ну, легкому депресняку навіть. Тому що від того, що говорять наші гості, від тих меседжів, які вони дають, а ну я розумію, що вони не просто хочуть нас залякати, це якась об'єктивна оцінка реальності, це якийсь аналіз того, що відбувається, ну мені стає сумно. Це те, про що каже Віталік, що ми 30 років фактично ходимо по колу, тому що ми зараз знову ж таки перебуваємо перед тими самими загрозами. Нам треба захищати українську мову. Нам знову говорять про пасіонарну меншість, яка має готуватися там чуть не до революції, знову, щоб відстоювати свої права. Ну, скільки можна, в мене виникає запитання. І я би, наприклад, дуже хотіла, щоб в нашій студії були представники влади, хоч би вони щось сказали добре, ну в них ж має бути якась позитивна картина цього всього. Вони ж не йдуть до нас на ефіри, не хочуть. Таке враження, що всі сваряться, а влада така, ну, окей. І з того, що ми бачимо, які рішення пропонують, зокрема, їхні народні депутати, якщо ми говоримо про Максима Бужанського і це його закон, який стосується української мови, а вони, видно, говорять з тих міркувань, що вони також хочуть, знаєте, замість того, щоб говорити про економіку і про те, як країну розвивати, вони починають загравати з російськомовним населенням і казати, що ми вам зробимо велику послугу, ви далі зможете в школах там вчитися російською мовою. Хоча я навіть не знаю, чи російському мовному населенню це потрібно. Можливо, вони знають російську мову, можливо, варто вивчити і українську. Власне, якраз до мови переходимо, так, до тієї дражливого питання, особливо для тих людей, які вболівають за все українське. Так, про це говорила, адже сьогодні у стінах парламенту буде відбуватися це голосування. Справді віримо і сподіваємося, що ніяких таких результатів голосування, які справді можуть в державі викликати дуже серйозні збурення. Якщо сьогодні парламентарі проголосують про ці правки Бужанського, я думаю, що наступні тижні, а можливо і місяці, в державі можуть бути дуже неспокійними. Але більшість експертів схиляється до того, що все ж не проголосують, і кожен працює, знаєте, на свою аудиторію, але тим не менше мусимо це говорити. В нашій студії був вчора голова СБУ 2003-2005 років, а зараз лідер партії «Сила і честь» Ігор Смишко. І ось як він висловлюється про важливість мови. Державна мова, конституційний лад – це елементи державності. Це елементи, в тому числі, інформаційної безпеки. Якщо ми не будемо розмовляти своєю мовою, тоді треба готуватися розмовляти мовою того, хто хоче загарбати нас. Вкидувати зараз питання про відкат назад по перегляду статусу державної мови в Україні, визначеної Конституцією. Це фактично атаки агресора, який в тому числі веде інформаційну війну всередині нас, для того, щоб довести тезу, перше, що ми не до держави, ми не здатні створити свою власну державу, а по-друге, це теорія керованого хаосу ззовні. Теорія кровного хаосу. Ключове слово «ззовні». Ну, це те, про що я кажу, що не факт, що в тих людей питали, що для них важливо. Тому що ми знаємо, як в 2019-му проголосували за законопроект про статус української мови. І коли ще раніше, коли в нас почали з'являтися і квоти на радіо, і для телебачення також оці обов'язкові моменти, які мусять звучати українською, і кіновиробництво, і серіали українською. Тобто, якщо була би державна політика спрямована на це, то в людей би просто не залишалося вибору, тому що тут так, ми проголосували за владу, ми її вибрали, і вона нам пропонує ось такий вектор розвитку. І це нормально в українській державі, коли ми ставимо ставку на українське. Все решта гаразд, ми нікому нічого не забороняємо, ми все підтримуємо, є вечірні школи, правильно в нас казали, є можливість дивитися в інтернеті взагалі хто що бажає, знаєте. YouTube в основному все одно навіть для дітей російського. Але лінія ж генеральна має бути одна, тому що, ну, якщо так от розпорошуватися, і в нас перед кожними наступними виборами, а зараз ми восени чекаємо місцеві вибори, будуть починати розігрувати знову цю карту мови, як зі сценарію серіалу, прям «Слуга народу». Не хочу вдаватися до цитування цього серіалу, але там був такий епізод, коли олігархи сидять і думають, що ж нам перед виборами зробити. А давайте про мову поговоримо. Тільки от Зеленський вже не Голобородько, він якраз по іншу сторону, чомусь.
І ми вчора для того, аби зрозуміти цю всю історію, хто і як розтягує, ми розуміємо, що це провокація, однозначно. Ми увімкнули такого активного харківського депутата, представника партії ОПЗЖ, опозиційна платформа «За життя», якщо хтось не знає. Андрій... Щоб Квіти Дожукова. Так, так. І він там, він насправді розпалює цю всю історію. Я не знаю, ми чомусь його називаємо Андрій Лесик, але він постійно наголошує, що він російськомовний, тому він якийсь Лєсік, Льосик, але це вже таке. Над прізвищем жартувати — це остання справа, але він ж насправді з Волині родом. І він Лесик і мав би говорити українською. Але він не хоче цього робити, і він, щоб ми зрозуміли, що говорять в іншій частині держави, на Сході, які парадигми несуть людям, які там слухають телеканали, і дуже часто, можливо, і дослуховуються, можливо, навіть десь прагнучи спілкуватися українською, потім їм зі всіх сторін приходять люди, такі як Льосик, і починають розповідати, для чого їм російська мова і чому саме українська мова дискримінує, там буде ця фраза і це слово, і чому саме українська мова дискримінує, це нонсенс повний, в Україні її використання може дискримінувати. Давайте послухаємо. Закон, который Зеленский подписал 13 марта, когда у нас начало вот этой вот ситуации с коронавирусом, который, по сути говоря, носит дискриминационный характер, закон о среднем образовании, который регламентирует собой, что с 1 сентября дети должны были перейти массово там на обучение в школах, по сути говоря, на украинском языке. Ничего хорошего это ж не дает. На самом деле вопрос языка, он просто разделяет общество. Я, знаете, что хочу сказать от тим людям, які нас дивляться на Слобожанщині, у Харкові, на сході нашої держави, на захист української мови. Мені здається, це аргумент. Ви згадайте, або візьміть, просто передивіться. Якщо вам не хочеться спілкуватися українською, ви чомусь думаєте, от я буду російською спілкуватися, бо українська якась не така і так далі, тому подібне. Візьміть якийсь хороший фільм, подивіться його в українському дубляжі і потім подивіться в російському. Мені здається, що більшість експертів визнає, що український дубляж набагато кращий, набагато цікавіший, набагато більш професійно виконаний, ніж будь-який російський. Я справді недавно просто на якесь кіно потрапив російською мовою, яку я дивився українською, я просто жахнувся. От чесно, мені здається, що це класний приклад для того, аби ви полюбили цю мову. І якщо говорити про голосування сьогодні в парламенті, то, звичайно, були прогнози про те, що їм не вистачить голосів, тобто «Слузі народу», тому що їхній депутат є автором цієї ініціативи. І тут цікаво, як буде голосувати ОПЗЖ. Очевидно, що також це їхнє поле, оце все мовне питання. І Лесик вчора в нас в ефірі, він критикував владу. Вони вже зараз дуже критикують і Зеленського, і «Слугу народу», але тут зрозуміло, тому що вони грають на одному електоральному полі. Їм тих самих виборців Зеленського треба собі відвоювати. Тобто їхня аргументація і його позиція мені абсолютно зрозуміла. Будемо сподіватися, що голосів у Верховній Раді не вистачить. Давайте послухаємо Олега Синютку, народного депутата від Європейської солідарності. Він прогнозував, що ж буде сьогодні у стінах парламенту. Немає законопроект Бужанського, як і всі бужанські, жодних шансів. Вони будуть сидіти тихенько, як миші під плінтусом, тому що вони знають, що не тільки опозиційні фракції, зокрема Європейська солідарність, ми вже бачимо, в «Слузі народу» наростає потихеньку розуміння того, що цим депутатам також треба буде вертатися додому, також треба буде давати звіт перед людьми, тому що мовної проблеми в Україні не існує. Мовну проблему хочуть створити представники влади і Кремля. І що найцікавіше, вже в ході нашої дискусії, на думку сводівця Любомира Мельничука, Синютка говорив, що мовної проблеми в Україні як такої не існує, і вона є наслідком якоїсь певної маніпуляції. Мельничук вважає, що навіть у Львові відбуваються певні маніпуляції, які штучно розвертають оцю історію з мовним питанням, киваючи у бік львівської мерії, казав Мельничук. Давайте послухаємо. За попередньої каденції наша фракція «Свобода», ми ініціювали відповідну ухвалу, яка би маркувала товари з Російської Федерації. Щоб людина, приходячи, наприклад, в супермаркет, і бачила, які товари є з Росії, і робила висновок, купляти і підтримувати агресора, чи не підтримувати. Після закінчення нашої каденції, це, по суті, повністю похована ініціатива. Мер міста абсолютно відмовився і підтримав. Наступне. А хто в Львові влаштовував акції «Львов говорить по-русски»? Чи не ті люди, які зараз сидять в ратуші? Перед тим, як говорити про захист російської мови,
Я маю на увазі оцим людям, які пробують на тому зробити політичний хайп. Я би не забував про те, що українська мова потребує захисту. І ви мені вибачте, але в Львові так само. Ви знаєте, от я просто теж, як ви то вже вчора то проговорили, а мене якби теж, ну болить, можна сказати, що болить. Тому що дійсно, мешкаючи у Львові, будучи корінним львів'янином і бачачи на власні очі, скільки багато російськомовних людей, це не, ну, ми нормально це сприймаємо, хоча дуже хочеться, щоб ці люди говорили українською мовою. І не ми говоримо про те, що українську мову дискримінують, а навпаки, хтось нам ще каже, що дискримінують мову російську. Ну, нема такого. Але тут ми також мусимо бути відверті, кажучи про те, що міський голова Львова Андрій Садовий, він якби завжди займає таку, знаєте, позицію, або краще мовчить про це, або от як проводить акцію «Львов говорить по-русски», чим також заграє з цим російськомовним населенням Львова. Тому що мати їхню підтримку, ну чому б ні? Він людина, яка не буде, знаєте, втрачати жодного голосу за себе. І коли вчора проходила акція у Львові, в центрі на захист української біля мови, Шевченка. Так, біля Шевченка, то активісти, зокрема з Європейської солідарності, говорили про те, що там партії «Самопоміч» і представники влади міста вони там не бачили. А щоправда, потім вже «Самопоміч», здається, спростовувала так, що вони нібито були в Києві, тому що в Києві була одна акція, тут інша. Але ну там, якщо нема Садового, немає його заступників, які є політично активні також, якщо це йдеться про інші питання. А тому, ну теж от їхня позиція така, ну просто ми вам констатуємо, а ви собі робіть висновок. Ну, ми ж розуміємо, що там абсолютно безвідносно до персоналів чи до міст, присутність мера міста на такій акції якраз і персоналізує позицію міської ради. Важливість цього всього, так. Знаєте, ще Ірина Фаріон у нас про мову говорила, як без неї. І вона дуже гарно відповіла усім цим антипатикам української мови. Вона пояснила, чому люди, які виступають проти української мови, десь доповнили Мельничука, те, що він говорив, що українська мова потребує захисту. Від чого? Вона пояснила, що це за схеми працюють у нашій державі устами того ж Лесика і тому подібних. Це те, що він сказав, один із найсерйозніших сигналів, що ми ворога маємо не просто на східних кордонах, ми маємо ворога всередині Верховної Ради. І цей головний ворог – політична сила на чолі із Медведчуком. Медведчуком, який був вирощений попередньою владою і знову доведений до представництва у Верховній Раді. Тому ОПЗЖ, АЗ – це є міст до ОПЗЖ, а ОПЗЖ – це не що інше, як партія політики Путіна в Україні. Тому українці мають зараз максимально мобілізовуватися, щоб цю небезпечну силу маргіналізувати і нейтралізувати. І мова – найяскравіший показник цього. Що й завжди знак оклику. Знак оклику, не крапочка навіть, як каже Кошолинський. Тут знак оклику. Так, у нас залишається буквально 2 хвилини нашого ефіру. Хочеться трошки і про позитив якийсь згадати. Тому що, в принципі, вчора було велике свято. Так? Вчора було велике державне свято, яке всі українці шанують. І от, прапори висіли, і люди про це говорили. В Фейсбуці активна і молодь, і більш такі зрілі люди, в тому числі і політики, писали. Свято – класно, 30 років декларації. Це важливо. Ну нам от свято – це свято, але нам, мені здається, ці всі дні треба наповнювати якимось новим змістом, чи що ставити собі кожен запитання, що ми робимо для того ж суверенітету України, в чому мають полягати ці наші дії. Тому що, от знову ми повертаємося до того, що ми на початку програми говорили, що в нас все в історії повторюється, то значить ми робимо недостатньо. Знаєте, святкувати – це добре, але а що далі? Якщо нам знов треба йти на війну і там гинуть наші друзі, наші колеги, хлопці молоді. Якщо... Ну так, чекай, Тарас Матвій, це ж твій однокурсник. Так, це мій однокурсник, одногрупник. Ми з ним навчалися разом в одній аудиторії, і Тарас працював журналістом довго, але потім пішов на Майдан, і вже після того, коли був там, він вже більше не міг повернутися от звичайне рутинне життя. Він займався волонтерством, він допомагав бійцям, він і хворих, які потребували, також збирав гроші, і фестивалі організовував все різне. І потім в результаті пішов в Академію сухопутних військ, пройшов там курс лідерства, так він у них називався, і після того пішов офіцером вже на схід, де і загинув.
за те, що ми тут з вами можемо працювати далі як журналісти, а він за професією журналіст пішов і помер. І це, ну, насправді, це все, ну, якби не пафосні речі, це просто сумно, тому що це нас так, знаєте, приземляє і, ну, розуміємо, що нічого якби не змінюється. Те, що це президент на цьому не акцентує і не говорить про це щодня, а мав би, напевно, тому що це справді жертви. Це зараз ми згадуємо Тараса, тому що він для мене там близький і там його і у Львові, і на Львівщині знали. А таких ж смертей є щодня в нас повідомлення про це. І це, ну, люди реальні, які помирають на війні в 21 столітті в Україні, в якій 6 років оце все триває. І в нас ніхто не дає конкретних відповідей, як ми це будемо завершувати. І в якому стані ми будемо далі заходити в нові вибори, в новий рік і все. Замість того, що перейшов, то такі питання нагальні, де ціна життя людей, знову зачіпається питання державної промови. Якось так і живемо. Ну, завершуємо Володимиром Квортом, міський голова Винник, він говорив про суверенітет. Ну, важливі слова, які ми мусимо чути, аби якось наш дух справді підбадьорювати. Сьогодні 30 років проголошення суверенітету. Сьогодні українська нація сказала, що вона не просто нація. Вона готова стати державницькою нацією. Вона готова збудувати власну державу, де саме українець буде мати можливість себе реалізувати. От за цю можливість, я думаю, що варто виходити на майдани. За цю можливість варто боронити власні інтереси. І за цю можливість варто нав'язувати Україні наш проукраїнський порядок денний. Саме таким підходом ми можемо захистити і власний дім, і збудувати таку країну, якою ми будемо пишатися. Я тільки секундочку. Справді варто. І мені здається, що як би там нам сумно не було в нашій програмі, те, що ми її робимо, а це наша робота, вона в нас така, на жаль, збирати студію і говорити про це все навіть по колу. Але ми в своїх переконаннях впевнені, ну і ми будемо це робити. Ми будемо стояти до кінця, якщо треба. І якщо треба, підемо на Майдан далі, як журналісти в тому числі. Ну тому що іншого шляху нема, не знаю. Це так. Віталік ствердно хитнув головою, погоджуючись зі словами Наталі. Я вам дякую за те, що були у нас у гостях. Як і завжди, друзі, це було постшоу, шоу «Говорить Великий Львів», яке виходить щочетверга на телеканалі НТА. Слідкуйте, до речі, за всіма вирізками, а це завжди. Тобто, якщо прогавили, не бачили в ефірі прямому, є можливість подивитися в записі на сторінці «Говорить Великий Львів» у Фейсбуці. Наталка Струк, Віталій Крутяков були у гостях. Дякую вам, друзі. Гарного вам дня.